Ну що ж, поїхали. Перша риба клювання з під того берегу. Дистанція там 110 метрів. Такий приямочок на тій стороні. І це, друзі, наше перше клювання на водоймі карпич. Я не можу зрозуміти, який розмір риби, тому що це перша риба. Я не розумію, як вона себе поводить. Тому, може, і підказав, що вона важка, там десь під 10 кілограмів. Але ну, я не розумію, як себе поводить риба на цій водоймі. На кожній водоймі риба поводить себе по-своєму. Тихше, тихше, тихше. В залежності від глибини самої водойми, вона може чи давити вниз, чи давити вверх. Плюс це класичний монтаж, на ньому у нас стояв наша насадочка. Груз ще не відчепився, поки я його відчуваю. І тому саме я і не розумію. Груз у нас, до речі, ми поставили груз, такий flat carb feeder, тому що груз у нас 60 грамів. Невеличкий, цього більш ніж достатньо. Щось чіпляє, продиряється і уходить в зону спокою. Чому я хвилююсь? Тому що в мене ще є ліва палка. Коробчик. Пацак. І заходить. Вау. Все. Підсаку. Із вашого дозволу ми швиденько вибрали гачок. Він безбородий, 10-го номеру. Поки Вова бігав за світлом, ми виставляли світло, тому що не були готові к такому. Боже, Боже. Скажений якийсь. Виходь. Не були готові к такому клюванню. І хлопчик явно нервує. Десятий номер, гачок флота Клау від Неш. Насадка медузка наша. 10 на 8. І я навіть не знаю, як його підіймати, тому що він дуже буйний, реально буйний. Чи він, чи вона. До речі, ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться на цього велетня. Та це десяточка. Це, друже, десяточка. Ти подивись на нього. Як тобі такий розмір, Володя? Згоден, да? Непоганий такий початок. Саме головне, щоб все по класиці. Зона ризику. Так, як і на попередній водоймі, ми пішли в зону ризику. Знайшли точку. Перший закид, насадка була дуже великою. Ми перейшли на класичну маленьку насадочку пісочного кольору. І кинули майже під самий берег. Туди ж докидали бойліків крильових і боїли топлене молоко, білі та біло-червоне топлене молоко, трускавка або полуниця, як то кажуть, і дочекалися. Як? Крутий? Крутий розмір. Тепер ми розуміємо, як себе поводить рибка таких розмірів. Розбудив нас, і саме головне, вона професійний фотомодель, тому що поводила себе дуже дерзко в самій люльці. До речі, люльки є в кожному секторі. І у нас вже навіть готов мішочок, але я бачу, що цей мішочок такий, ну прям впритик до неї. Прогонистий, дуже довгий сезон. І... Неочікувано. Неочікуваний початок. Це круто. Давайте будемо робити фотосесії, фотки зробимо, хлопцям скинемо, що ми вже трішки розпечатались, відійшли від нуля. І можна сказати, добрий вечір. Ми на водоймі Карпич. Продовжуємо наш тур виступу з альбомом Iron Fish. Давайте зважимо цього велетня, відтаруємо потім,
Вітаруємо наш мішок вже мокрим, а поки подивимося, скільки він заважить в мокрому мішку. Чи буде він за 10? Так, скільки? 11,275. Угу. 11,275 – це менший мішок, якщо ми беремо до уваги великий мішок, який окремо у нас стоїть. Ну, він не то, що великий, він такий самий за розмірами, але з іншого матеріалу, то він вагує з мокрим десь кіло 200. Кіло 150, кіло 200. Цей буде легшим. 10 кілограмів. Десяточка. От не знаю, який він за розміром. Реально, навіть ніякого розуміння поки. Це вже ближня дистанція. Тут у нас крильовий пільчик з шляпкою з медузи. Гачок 10-го теж номеру. Флота клав. Ну, у мене других немає, тому що в мене безбороді гачки. А безбородих в мене всього та нічого. А може і велички. Черговий наш гість. Друже, доброго дня. Опа, а у нас, хлопці, щоб ви розуміли, я збрехав. Але я бачу тут, що я без пільчика просто мідузку ставив. Дивіться, як підіймає відразу пер'я всі. Це десь у нас п'ятірка. Ні, не п'ятірка. Я думаю, що десь 4 кілограми. Подивіться форма, подивіться, як він себе поводить. В цьому році він вже був на гачку, не на величкому гачку, але він... маємо одну відмітку. Дивіться, дивіться, навіть пір'я підіймає верхні, як справжній хижак. Та? Дивіться, це не я, це він. Оу-оу-оу. Друже, ми тебе хочемо обрадувати. Ти за 5 хвилин повертаєшся до себе в стихію. Ти зрозумів? Розкажи. Так, Володя, треба щось робити. У нас починається маленьке клювання на ближній дистанції. Тож ми з тобою закінчуємо. Безбородий гачок. Дистанція ближня, 80 метрів. Засадку ви знаєте. Пісочний колір. І червоний наш бадюка. В мішок, із мішка у воду. Думаю, заважить він, як і попередній. Клюнув знов на флет. Насадочка тендітна, маленька, гачок 10-го номеру. На 12-й ми не переходили. Так, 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 це ти нам що? Що ти нам робиш? Ти нам заплутав другу утку? Треба проводити підбудкою. А він пішов взагалі під берег і пішов, я так розумію, що в камиш. Опа! Попався. І щоб не втрачати час, гачок без бороди, тому я його навіть пацаці. Чикс, вудочку поставив в пацаку. Окремо.
швиденько витащив з нього. Зараз ми йому... Де? Де, друже, де? Де ти подівав? Загубився антисептик. Він збоку. Чистий карп. На гачку ще раз. Чистий карп на гачку ще не був. Молоденький. І давайте. І подивіться, вже другий коробчик, який невеличкий, підіймає своє пір'я. Дивіться. Ну майже такий самий, як попередній. Майже такий самий, як попередній. Я думаю, що то з одного і того ж зариблення або рибка, яка була запущена тут на початку формування водойми і вже набрала свої маси. Така порода довга, прогониста, але спокушається все на ті ж самі насадки. Ну покажи, як пір'ячка. Диви. Покажи пір'я, як підіймаєш. Ну покажи глядачам, друже, покажи. Оп. Спочатку невнятне клювання, зараз вже трішки потягнуло. Звісно, не хочеться вибігати на клювання на дощ. Ну, це не під час змагань, це під час звичайної риболовлі. Під час змагань ти не вибігаєш, ти вилітаєш на крилах
підвищення свого результату. А тут же ти сидиш, щоб була така впевнена клювання, а потім вже так, ну точно, він вже там, треба виходити. І з кожним виходом ти розумієш, що твій костюм хоч і має 30 тисяч міндрану, то все одно розумієш, що він буде напитувати вологу. І якщо то цілий день під дощем, як на Доброгостові у нас було позаминулого року, він стає трішки сируватим, а сушити його нічим. Або тільки закривати у машині, включати автономну печку. До речі, у нас в машині автономна печка встановлена. То якраз продиктовано необхідністю, як то кажуть, автономний фен. Додатковий акумулятор, автономна печка, не вебаста. Вебаста працює від соляри або бензина у різних машинах. А стоїть автономний фен, який працює від електрики. Як і очікувалось, коробчик наш невеличкий. Самовідчіплення по цаку, як завжди. Знову ж таки, безбородий гачок. Насадочку можна використовувати, можна вже змінити на нову. Будемо користуватися привілеями виробника і кожного разу ми можемо змінювати її на нову. Але навіть цього я не роблю, якщо не збило, то... Ну, стопорочок просто загубили. Якщо не збило, то я ловлю на одну насадку 2-3 рибки без питань взагалі. Єдине, що я рахую час, який сама насадка проводить у воді, щоб вона не знаходилася у воді довше 2 годин. Але є момент. Після нічного закиду я достав свою насадку і вона ще працювала. Дивіться, до речі, цікавий момент в цьому коробчику. Ось підійму його. Подивіться, яка в нього полоска більоса. Карп кої. І ньоркає. І скажу вам більше, він перший раз на гачку. То коли цей хлопець виросте, його можна буде опізнати саме за цією білою полоскою, яка в нього по боці. Бачите? Ще один плюс, коли у вас безбородий гачок десь кудись застряг, або в мат, або в щось, або в одяг, його можна з легкістю достати. Демонструю. Безбородий гачок. Наприклад, укроповий мішок. Сюди, навіть сюди. Все, достається без ніяких питань. Ще один плюс для тих, хто вирішить використовувати безбородий гачки. Давай, карп-кої, пливи до своїх японських друзів.
До речі, хочу сказати один лайфхак. Мене вже три рази хлопці питали, коли я дивлюся сам монтаж, дивлюся ту резинку, яка розташована на гачку. І вона така, знаєте, дебела, іноді достатньо щільна і завжди, майже завжди товста. Не знаю, наскільки воно клюванню на саме впливає, але знаю точно, що вона дивиться дуже-дуже великою на гачках 8-го, 10-го, 12-го номеру, тим паче, коли самі гачки зроблені з тонкої проволоки. Ми використовуємо звичайну бісерну резину. Вона продається, коштує 3 копійки. Ось в такого вигляду. Треба тільки вибрати. Вона всередині пола. Звичайна бісерна резина. Приходите до якоїсь швачки або питаєте, де магазин, де вона скупається, або люди, які займаються бісером. Приїжджаєте туди, дивитесь там різні види, різний діаметр, різні там і сама резинка, і резина пола всередині. Є, купляєте і використовуєте ось як ми. Не скажу, що я з першого разу знайшов саме полурезину, тобі ж пустотіло всередині, але на другий чи третій магазин, торгівельний центр, я зайшов, подивився, побачив, знайшов те, що мені треба, придбав. Придбав це років, мабуть, що з 5 назад, метрів 5 чи скільки там було. Ось так вона в мене зберігається в стандартному кейсі від Корума компанії, до речі, це теж у нас Корум речі. І хочу повторитися, що не заради реклами, що речі Корум – це речі, які справді зроблені риболовами, і речі, які працюють нам вже впродовж 5-7 років бездоганно, без зносу. І то такі речі, знаєте, що придбав і не хочеться продавати. Петя, до речі, Мельничук теж розділяє мою точку зору. Тож, прозора коробочка, нарізаємо бісер, такий він у нас підготовлений. І коли нам треба на гачок одягати резиночку для регулювання розташування повідка, його відведення від самого гачка, притяжку, або відразу на шнур, зі шнура на резиночку. У нас історія інша. Нам зараз треба притяжка для того, щоб одягнути цю резиночку на цей монтаж. Коробчик зірвав її, тож одягаємо на шнур і далі протягаємо на самий гачок. Нічого тут такого якби немає. Це ми говоримо зараз, ось у мене такий гачок дебелий. Це в нас 6-го номеру, єдиний гачок, який в мене є 6-го номеру, Korda Crank. 6-х номерів в мене більше гачків немає. То в мене остання пачка залишилася. Після 6-го номеру в мене йдуть зразу 8-й, 10-й, 12-й. І на 6-й номер, напевно, що я повертатися не буду. Може, ще пачку якихось придбаю, коли зможу придбати саме безбороді гачки для того, щоб використовувати їх з великими насадками. Наприклад, вареними бойлами там 24-го номеру або бойлами на трофейну рибу 30-го розміру. Та 30-го розміру. Саме такі бойли ми будемо робити. Будуть вони йти окремими позиціями. Буде це ручна робота. По трофейній рибі у нас будуть наступні серії, коли вода ще стане прохолодніше, рибка почне жирувати. Зараз я не бачу, щоб риба починала жирувати. Вона починає, але жору такого передзимового ще немає. А от коли почнеться той жор, вийде саме найбільша риба, і ми зможемо ловити на тридцятку ручної катки, пиліки над велику потужну рибу. І будемо про це знімати наступні програми. Саме головне зараз кінчик вудлища опустити нижче рівня води. І не тільки зараз, а все вчорашнього дня ми вже це почали робити. Перший раз ми закинули, подивилися, яка глибина на кінці, щоб у нас сама волосіння входила в воду. І назбирали трішки листя, яке плаває по поверхні води. Тож звертайте на це увагу, щоб не набирали листячка.
опускаєте вершинку вниз, а можна навіть і під воду повністю, щоб не збирати цей природній мотлох, який буде давати вам фальшиві покльовки або якось там якісь інші сигнали. Вчора ми назбирали стільки, що після того, як ми опустили нашу волосіню воду, кінчик вудлища нижче води, то у нас прям така прорвало дамбу. І все це пішло далі по водоймі за вітром. Ми швиденько виправили цю помилку. Звісно, ти не бачиш кінчика вудлища, за яким полюбляє спостерігати, але якщо кінчик вудлища буде у воді, то в тебе буде більше часу на те, щоб приготувати каву, приготувати сніданок, зайнятися якимись ділами по роботі. Тож, можна суміщати відпочинок з маленькими виконаннями своїх якихось робочих завдань. Тим паче, зараз така ера, що можна працювати будь-де. До речі, в кожному секторі на водоймі Карпич є 220 вольт, є освітлення і є скоростний Wi-Fi, який вчора по спідтесту мені показував на 20-35 мегабіт на секунду. Думаю, що на день зараз хлопці казали, що вхідний сигнал по оптоволокну заходить порядка 70 мегабіт на секунду. Швидкість. Тобі ж можете дивитися відео, можете закачувати файли, можна викачувати файли, або працювати з таблицями, які там, наприклад, вам потрібно підготувати. Тож на кшталт, сьогодні у нас вже кінець місяця і початок нового місяця, тож потрібно зробити звіти, нарахувати зарплати, щось якісь інші задачі. І все це можна зробити сидячи на водоймі, сидячи на риболовлі. А квівер вас буде відволікати. Так ви слухаєте тільки сигналізатор. Ноу-хау. Опускаємо. І хочемо вам показати наш нічний улов. Почнемо з більш-меншого собрата. Крім цих рибок, ще було дві рибки до 5 кілограм. Ми їх відразу відпустили і вирішили залишити дещо вам показати як результат нашої нічної ловлі. Не зовсім вона повністю нічна була. Десь до 3-ї годинки ночі, а далі ми просто полягали спати, тому що з дороги треба теж відпочивати. Перший. Такий прогонистий. Пірічка розправляє. Рибка сильна, порода така сазаниста. Сазанчик. Покажеш нам пір'яшки, як вчора? Ні, вже втомився. Сидіти в мішку. Тож зараз вже будемо відпускати. Невеличкий коробчик, десь до 3 кілограмів. Ще було таких же самих, ну, брати два, мабуть, на гачку, але ми їх відразу відпускали. Хотілося показати, що це у нас такий розмір клює з ближньої дистанції, що розташована на 80 метрах. Це десь дистанція якраз до боїв, які встановлені, і команди тут, і рибалки ловлять саме на цій дистанції, тож рибка там весь час крутиться. Крутиться рибка саме активна, яка клює на змаганнях, яка клює на звичайних риболовлях, бо там дуже добре постійно закармлюють. Тож ти там і стоїш, так? Ох-ох-ох-ох. О-хо-хо-хо-хо. І переходимо до другого нашого трофейчика.
який трішки більше. Відв'язуємо. А це вже хлопець посерйозніше. Бачите, для нього і мішок спеціальний, щоб він не травмувався. З поплавцями, професійний, надкоштовний, матеріал новий. Та, друже, щоб ти почував себе як удома. Подивіться. Ось він, де ковпачок. Чий ковпачок знайшли? Трішки навіть набрав ваги. Покажи. Вже був на очку. Добренько його обробимо. Пусть лежить. Ось ви бачите результати травлення цього коробчика. Зернові, конопля, кукурузка, шелуха від кукурузки, що залишилося, і трішки пшенички. Саме такий мікромікс зерно у нас є з собою від Робіна. Той самий мікс, який допоміг нашій жіночій збірні здобути перемогу на чемпіонаті світу. Візьмемо десь одну баночку мікромікса, потім візьмемо ще молотої коноплі, візьмемо пельчика швидко розчинного, ну такий, по такій воді він полежить десь годинку, може дві, вистачить. І загодуємо саме ту точку напроти нашого сектора, зліва від буя, утоплена в тому березі, там тверде дно, я так розумію, що чи з тої сторони хтось підгодовує, чи то з полів, з лісу щось туди скатується, падає, але там реальний твердяк. Під самий край ми поклали вудку, під самий берег, ми вже отримували два клювання, перший чувак вже на цьому нашому маті, і друге клювання, поки ми їздили, бігали, намагалися зняти це красиве клювання, рибка залишилася там. Тож, ми бачимо склад, ми розуміємо, що він їсть, ми розуміємо, яка насадка йому подобається. Ніяких питань. Дякую за підказку. Трішки його вмиваємо, фоткаємо для вас, відпускаємо. І поздній сніданок. Хрюкає такий скромняк. Заважив 10-200, що теж не може не радувати нас.
Друзі, ми переходимо до другої частини нашої риболовної сесії. Ми робимо так кожного разу на кожній новій водоймі. Я називаю її активна. Спочатку ми підловили рибу, зрозуміли, як вона реагує на наш корм, на нашу насадку, на те, що буде в годівниці. І готуємо зараз нашу суміш для того, щоб привабити рибку, поставити її на корм, показати вам багатько зловлених риб, багато велику активність. Ми закінчили свої, можна так сказати, предметні зйомки і переходимо саме до активної риболовлі. Для цього мені знадобиться лопатка. Оп! Лопаткою ми набираємо пельчик, суміш пельчиків 4,5 та 6 мм. Замішаною мною напередодні. Далі мені знадобляться бойли, що намоклі. Кидай. Оп! Бойли, що, на жаль, змокли. Вони перетворилися ось таку кашу. Я їх повісив, ви бачите, в сітки, щоб вони просушилися, але, на жаль, я забув. А взагалі-то то не моя провина, а то провина Володі, тому що він не нагадав. Ну, до речі, хто винуватий? Висипаємо. Потім мені знадобляться консервована конопля від дробин. Мені знадобиться маленькі зернові. Маленькі зернові від дробин. І мені знадобляться тигровий горіх. Тигровий горіх. Це весь склад, який ми замішуємо, перемішуємо і відправляємо на нашу точку. Ні, не весь. Мені потрібні ще пиліки. Пиліки, бігстейк, бойли парені. Це не пиліки, це не варенки, це бойли парені. Ось такого розміру, 20 мм, 1 кг. Ми залишимо їх на насадку, будемо їх діпувати у фідстімі, і половина пакета в нас теж відправиться сюди. Трофей – це, можна сказати, що домашня водойма торгівельної марки «Трофей». Торгівельної марки «Трофей» є телеканал «Трофей», то в нас сьогодні така колаборація. На цьому все. Мені потрібно ще два вісла. На цьому все. Ми будемо замішувати нашу приваду. Сідаємо на цей самий човен, який піді мною. Я вже вчора подивився, як на ньому плавати. То плавати треба не отак. Плавати треба не отак от, а пливати, ходити на човні. Ходити, правильно. І ходити треба по черзі, працюючи руками. Тож, дуже стрьомна тема. Якщо чесно, вже вчора вночі я походив, подивився, приловчився, а по відкритій воді, я думаю, що Володька мене, якщо що, врятує. Виматуємо нашу вудку. До речі, вона стоїть у чепі. Вимотаємо цю вудку і подивимося, яку саме точку будемо загодовувати. Орієнтир на тій стороні у нас таке нахилене повалене дерево. Під цим нахиленим поваленим деревом стоїть ще одне дерево, такий корч, в якому я впевнений, що не одна наснастка залишилася, але саме в цьому корчі є крупна риба. Тож треба відбити дистанцію, подивитися так, щоб класти поруч і загодувати наше п'ятно. Відкриваємо робін, достаємо трофей і ведучий телеканал «Трофей» відправляється на човні ловити рибу. Так, ну все. Пірат любому морю рад. Опа! Папуги тільки не вистачає. До речі, папуга в мене є. Дивіться, який човник. Невеличкий. Спускаємо на воду. Грузимо наші весла. Грузимо нашу приваду. Грузиться пірат. Одна штука. Ох, яка стрьомна. Чекай. Стрьомна історія.
Ось десь так. Вісло. Вісло. Ні, ось це. Ой, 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 ой. Ось твоє весло. Ось моє весло. А мені треба роз цей весло і розблокувати телефон. Аби, якщо що, то хоч визвати когось з родичів. Весло один, весло два. Наче все. Да? Бо... Опа! Пірат в кількості одна одиниця відправляється на загодовування. Цап себе! Цап! Пішов цап! Це піратушка. Повернувся, десь загубив попугу. Володя, ти радий мене зустрічати? Тобі знов прийдеться ділити... Ой-ой-ой-ой-ой. Ділити зі мною свою каву на нички. О. Швартуємось. Ти не хочеш взагалі мене допомогти мені? Я людина не нова у цьому бізнесі. Мене буде важко втратити. Та. Все ж таки. Помили плав. Засіб. Є картина «Жінка з веслом», а буде картина «Рибалка з човном». Великого спротиву не робить, але ви бачите, в нас тільки одна вудка закинута. Іншу вудку ми навіть не встигли закинути, ми ж піймали. Такого велетня. Льотчик.